Колектив обласного онкологічного диспансеру спілкувався з Валентином Наливайченком, який побував у Чернігові. Виявляється, онкологія не обійшла стороною і його родину. Він згадав свою маму, яку за 3 роки забрав рак. Говорили про підтримку медичної галузі, зарплату лікарям та медсестрам, необхідність страхової медицини, а також технічну модернізацію галузі. Валентину Наливайченко показали лінійний прискорювач, який вже працює у Чернігові і рятує життя тисячам онкохворих.